Добрый дзень. У Радзе Европы ў Страсбуры мы гутарым з дэпутатам Вярхоўнай Рады, сябрам і стваральнікам групы «За дэмакратычную Беларусь» Вярхоўнай Радзе Украіны Алексеем Гончарэнкам. І маё першае пытанне да Алексея Гончарэнкі. Алексей, скажыце, калі ласка, вось цяпер 4 месяцы вайны практычна прайшло ўжо. Як вы ацэньваеце на дадзеным этапе ролю Александра Лукашэнкі ў гэтай вайне? Ролю беларускіх дэмакратычных сілаў, ролю беларускага народу ў вайне Расіі супраць Украіны, у якой Беларусь прадоставіла сваю тэрыторыю для агрэсара? Лукашенко є злочинцем, який винен в цій війні агресії на рівні з Путіним. Згідно всіх документів Організації Об'єднаних Націй, країна, яка надала свою територію для агресії, є агресором сама. Тому очевидно, що Лукашенківська Білорусь є агресором проти України. Звичайно, що ми закликаємо людей в Україні розрізняти білоруський народ, білорусів і режим Лукашенка. Хоча це є величезним викликом, і це величезний біль для українців, що саме з території Білорусі прийшли вбивці, які вбивають, гвалтують українців і нищать нас. Тому це величезний для нас біль. Я сьогодні виступав тут і завжди теж кажу, що не може бути жодної торгівлі з Лукашенка, не може бути жодного прощення Лукашенку. Він має відповідати, він має бути в суді в Гаазі за все те, що зроблено. Для мене це є абсолютно очевидним. Всі ці ігри з тим, що я вам допоможу вивезти зерно, а ви там щось зніміть, це неприпустимо і на це йти не можна. У гэты дзень, калі мы знаходзімся ў Радзе Европы, там выступала дэмакратычная лідарка Беларусі Святлана Ціхановская, і яна заклікала не называць Александра Лукашэнку прэзідэнтам, заклікала не весці перамовы з рэжымам Александра Лукашэнкі. Алексей, як вы мяркуеце, ці ёсць верагоднасць, што з пэўных прычынаў улады Украіны ўсё ж распачнуць пэўныя, хай таемныя перамовы з рэжымам Александра Лукашэнкі? Я не бачу для цього жодних підстав. І я не можу казати за когось іншого, я можу казати за себе. Я особисто, як голова групи «За демократичну Білорусь» в українському парламенті, я категорично проти будь-яких контактів з цим режимом і будь-якої співпраці з цим режимом. Ну, можуть бути гуманітарні якісь питання, тобто обмін, там, забрати тіла загиблих, забрати полонених, поміняти. Такі речі можуть бути. Все інше бути не може. Лукашенко є абсолютним васалом Путіна, гауляйтером від Путіна Білорусі. І ще раз він несе повну відповідальність. Що стосується Ради Європи, я двічі вже Парламентська асамблея Ради Європи приймала рішення про створення спеціальної групи по Білорусі. Це були мої пропозиції, мої правки, але, на жаль, до сих пір це не створено. Сподіваюся, що тепер, після того, як і Світлана Тіхановська виступала тут, сподіваюся, що ця ситуація зміниться. Як ви мяркуеце, ці ёсць верагоднасць таго, што украінцы скажуць беларусам, як калісьці сказалі расейцам, ніколі ми не будемо братамі? Ви знаєте, я взагалі, оця ця історія про братів, мені особисто вже достатньо, тому що росіяни стільки разів себе назвали братами, і таке, знаєте, в Україні зараз кажуть, що, слава Богу, що тільки два називають себе братами. От Путін від імені росіян і Лукашенко від імені білорусів, що, не дай Боже, ще мати братів. Тому я хочу сказати, що білоруси – це дуже близький нам народ. В мене особисто є білоруське коріння в тому числі. Тобто для мене це не чужа країна. І я хочу, щоб білоруси були нашими найближчими друзями, союзниками. От знаєте, чому мені не подобається слово «брат» тепер? Що брат підрозуміває, що б брат не зробив, ти ж не можеш на нього ображатися. Так не має бути. Ми маємо бути друзями, але друг має заслужити дружбу. І я сподіваюся, що ми за багато століть разом, білоруси і українці, заслужили цю спільну дружбу. Зараз її руйнує Лукашенко. Для багатьох, ще раз повторюсь, українців, це величезний шок, те, що відбулося. Я дуже хотів би бачити, що щонайшвидше білоруси звільняться від цього режиму, огидного режиму Лукашенка. Мені здається, я це кажу прямо, що тоді, 2 роки тому, не вистачило якогось такого натиску і енергії білорусам і білоруській опозиції, тому що треба було тоді змінювати ситуацію. І, напевно, цієї жахливої війни могло б не бути. Все могло піти
набагато інакше. Ну, але є як є. Я абсолютно вірю в те, що Білорусь буде вільною, демократичною. І я хочу, щоб ми разом з Білоруссю рухались в Європу. Скоріш за все, ми вже попереду, ми вже, я думаю, найближчими днями станемо кандидатом в Євросоюз. І якщо так станеться, що Україна буде вже в Євросоюзі, то ми станемо найкращим адвокатом для вільної Білорусі, намагаючись її просувати в Європу, і зробимо для цього все. Бо ми розуміємо, що таке оцей жахливий режим Путіна і що він може зробити. І моє апошняе пытанне, я хотела вас попросіць пракаментаваць сітуацыю, якая тычыцца таго, што ва ўкраіне са школьнай праграмы, напрыклад, адзін твор Быкова прыбралі, што тычыцца перайменавання некаторых вуліц. Наколькі гэта сур'ёзнае пытанне? Ці бачыце вы ў гэтым нейкую праблему, нейкае рознагалосся, якое можа ўзнікнуць паміж беларусамі і украінцамі з гэтай нагоды? Україна переживає дуже складний час, і багато Україна переосмислила, і багато вулиць змінять свої назви, і багато героїв для нас більше не герої. Але це наша внутрішня справа. Тобто ми ж, Україна не підказує, як називати вулиці в Білорусі. Ні сьогодні, ні завтра це не буде робити, тому що це повне, ми з повагою ставимось до білорусів. Ви самі вирішите, як вам називати свої вулиці. Те саме стосується України. Має бути повага до нас. Ми самі вирішимо, як називати наші вулиці, чому вчити в нашій шкільній програмі, чому не вчити. Це наше суверенне право, і має бути просто взаємна повага. Тому я думаю, що на цьому і будується взаємна повага, дружба, спільні інтереси. У нас абсолютно спільний інтерес – бути вільними, демократичними і бути частиною вільного світу. Все інше – це шлях в нікуди. Дякую вялікі. Гэта быў дэпутат Верховнай Рады Украіны Алексей Гончаренко.